У зв'язку з такою інформацією, звичайно, всі працівники евакуйовуються. Таке дійство, воно вносить дуже великі незручності в роботу, я впевнений, всіх управлінь. Так як замінування відбувається вже вкотре за такий короткий термін часу, то вже неоднозначно реагують всі на такі реакції замінування. Дехто вже скептично ставиться, з недовірою, але, звичайно, зловживати такими моментами не можна. Другий спортсмен чемпіонату світу теж привіз медаль. Це їхній... Так, це досягнення, і, звичайно, ми забуваємо тренера, бажаємо всього найкращого на майбутнє.